Він рідний для кожного українця. 23 серпня країна відзначає День державного прапора. Синьо-жовтий стяг майорить на вулицях міста, головне – він у серцях. Анастасія Островкова продовжить. Урочиста хода вздовж Сум із кількаметровим прапором під акомпанемент оркестру вже стала традицією у нашому місті. Це не тільки неймовірне видовище, а й момент національної єдності, адже кілька сотень сумчан гуртом піднімуть синьо-жовтий прапор у небо. Серед тих, хто несе стяг, і сумчанин Давид. Хлопець пишається тим, що вже не перший рік є учасником параду. Ты идешь и понимаешь, что, в твоих руках символ нации, и это переполняет гордостью. Это честь для меня, и я считаю нужным это выполнять, потому что для меня это показатель того, что я украинец. Є ті, для кого державний прапор став вірним побратимом. Микола разом із Володимиром – волонтери ще з 2014-го. Займається звільненням полонених у зоні проведення бойових дій. Чоловіки кажуть, без прапора вже ніяк. Стяг бачив чимало подій, чимало людей. І наче літопис зібрав у собі короткі записки від учасників війни. Був цей прапор, пройшов всю передову лінію оборони, був там, де були бойові дії. Починаючи від Авдіївки, і тут є на прапорі, Авдіївка, Широкіно, Попасна, Кримське, Щастя, Станиця Луганська. Тут автографи з окремих військових частин, з окремих, як кажуть, бійців, тобто побажання для українського народу. Це військові писали побажання волонтерам, народу нашому, тим людям, які їх підтримують. Керівник трьохізбінки, монах, це бувший речник АТО Руслан Ткачук. А от у деяких сумських школярів 23 серпня – подвійне свято. Сьогодні вони отримали паспорти громадян України. Самойленко Анастасія, Сумська спеціалізована школа номер 7. І от рідний синьо-жовтий летить у небо, у чисте мирне небо Сум. Він буде нагадувати багатьом, ким то є, де народився та що повинен захищати та любити понад усе. Щиро вітаю всіх нас святом. Святом одного з головних символів нашої держави. Святом державного прапору України. Нехай небо над нашою країною завжди буде мирним та блакитним, а земля щедра та багата. І кожен українець пишається своєю батьківщиною і своїм великим народом зі святом. Вся земля на Україні – це родина, вся земля на Україні – це сім'я. Нехай по всій землі ця пісня гарна буде, хай знає всі, що Україна в нас одна. Анастасія Острокова, Ігор Криворучко, новини СТС.